Ой. А наушники стопне, думаєш, а я. У мене є вухо. Ой, щось задовгий вступ. Маленька зірка, яка притягує до себе кожне небесне тіло, планета вогняна. Моя душа давно вже відлетіла, я чую звук, падло. Всередині, десь там всередині, я чую стук, це тихий стук. Коли вже ти впадеш, коли вже ти впадеш, я прогрізусь. Мої пальці ріки, темними ночами. Ти віки, кличу за одною. Я стою горою, а ти така маленька. Блін. Я до кінця не доспіваю її, блядь. Я думаю, що поки що вистачить ці. Ну я тут, фу, блін, ти досяг свого, я тебе вже ненавиджу, блін. Ай! А що в нього з обличчям? Він малий просто, молодий тут ще дуже. А він завжди, по-моєму, малий був, ні? Я відлітаю знов рідний край, ти мене більше не зустрічай, поглядом серце своїм не край, ти моє щастя так і знай. Рідна кохана ж ніжна. Тихо, я не встигаю чекати читати. А Україна мій рідний дім, я відлітаю, пробач, прощай. Тільки любов збережи, милий мій, ще раз скажи. Ти відправляєш, мов дим, зірко моя, шики дим. Моя шики дим, моя шики дим. Ой, мамо, шики дим, шики дим. Ой, мамо, шики дим, бля! Ой, мамо, шики дим, шики дим. Знов повернусь туди, де живеш, шики дим. Ой, мамо, шики дим, шики дим. Ай, мамо, шики-дим, шики-дим. Ай, мамо, шики-дим, шики-дим. Знов повернусь туди, де живеш, шики-дим. Знаєш, з часом починаєш звикати до цього, блін. Я стану сильнішим. Сиди туди, де лупів зірка, шики-дим. Я залишу свій рідний дім. Скажу, так треба друзям всім своїм. Де сходить зірка, шики-дим. Ой, мама, шики дим, шики дим. Ой, мама, шики дим, шики дим. Ой, мама, шики дим, шики дим. Знов повернусь туди, де живеш, шики дим. Ой, мама, шики дим, шики дим. Знаєш, коли граєш з гітарою і співаєш, те саме, блін. Шики дим. Знов повернусь туди, де живеш, шики дим. Я маю плати. Все, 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 все. Ура! Коротше, бачите, оця скотиняка, що зі мною робила, це, воно фігачить нормально током. Коротше, я зрадів, казав, мені сказали, що буде ведучий м'яч, я кажу, супер, а тут, блін, я вам кажу, ні, це не прикольно, коли ведучий м'яч, мені не сподобалось. Ну, коротше, але на що тільки не підеш заради цієї, блін, популярності. Так, ну і що, я маю запросити когось? Ну, помучую, хто там любить грати таку музику гарну. Наприклад, нехай буде Сергій Строян з Чумацького шляху. Давай Колоса запросимо з Фіолету. І давай спробуємо Кумера запросити 1914. Нехай, може, Тостер поспіває. Буде непогано, бо він поматюкається, я думаю, побільше, ніж я. Це футболочка наша. І я думаю, ті, хто будуть коментувати і гарно всякі там штуки писати і ржати з мене, то хто буде краще то робити, рандомно отримає цю штуку. Так що підписуйтесь, дивіться і не пишіть м'ячу, що він козел. Ай! Є? Ні?
Хочеш навчитися крутому відеомонтажу та відеозйомці? Дізнатися, як правильно обирати техніку, перейняти багаторічний досвід професіоналів і вміти застосовувати його на практиці? Якщо так, тоді тебе чекає всеукраїнська онлайн-відеошкола «Чефілм Скул». Детальну інформацію шукай на сайті чефілмскул.com. А назвавши промокод «Дредбол», ти отримаєш 10% знижку на увесь курс. Не упусти свій шанс та реєструйся!